Вітаю вас, шановні телеглядачі. Майже кожна людина потребує допомоги і послуг. Аби реалізувати конституційне право людини на це, в Україні створено і забезпечено функціонування Державної служби соціального захисту та обслуговування і надання соціальних послуг. Вона опікується пенсіонерами, ветеранами війни та праці, інвалідами, самотніми громадянами похилого віку та іншими особами, які перебувають у складних життєвих умовах і потребують допомоги і підтримки. До нас в студію ми запросили заступника начальника управління соціальних послуг, начальника відділу організації соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олену Борисівну Кірову. І тема нашої розмови – організація надання соціальних послуг та в стаціонарних та інтернатних установах Миколаївської області. Олена Борисівна, отже, яка система надання соціальних послуг існує в області для надання соціальних послуг окремим категоріям громадян, які дійсно перебувають у складних життєвих обставинах, і, зокрема, які проживають самі, і громадяни похилого віку, інваліди? Доброго дня, шановні телеглядачі! Я хочу сказати про те, що ми неодноразово вже з вами зустрічаємось, і хочу нагадати про те, що сьогодні в системі соціального захисту населення в нашій області, зокрема і в Україні, працюють управління соціального захисту населення. В місті Миколаєві це департамент соціального захисту населення, тобто це структурний підрозділ райдержадміністрації, місцевих органів виконавчої влади, які на місцях делеговані їм повноваження щодо вирішення питань соціального захисту окремих категорій населення і взагалі населення всього. Про ті категорії населення, про які ви говорили, особлива увага йдеться. Бо в нашій Миколаївській області вже давно був накопичений певний досвід для наближення соціальних послуг, соціального обслуговування до кожної людини. До кожної людини, яка проживає в сільській місцевості особливо, бо ми знаємо, що є села, куди не ходить транспорт, і вона потребує своєчасної підтримки та допомоги. І сьогодні у нас на території сільських рад продовжують функціонувати такі інститут і фахівці із соціальної роботи, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також працівники, соціальні працівники територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Крім того, при сільських радах є теж такі працівники сільських рад, які вирішують питання соціального захисту населення. Сьогодні у нас в умовах децентралізації створено 20 об'єднаних територіальних громад. Тобто при цих об'єднаних територіальних громадах, відповідно до наказу Міністерства соціальної політики України, методичних рекомендацій, передбачено, що у складі виконавчого комітету об'єднаної територіальної громади необхідно створити відділ або сектор, який буде займатися з питаннями соціального захисту. Тобто вирішувати питання соціального захисту на території цих сіл, які закріплені за об'єднаною територіальною громадою. Тобто вона називається сільська рада чи селищна рада. Але люди вирішили об'єднатися разом, щоб вирішувати на своєму місцевому рівні деякі питання. Зокрема, це всі ті питання, які вирішувались органами соціального захисту на місцях. Але це все нове, з яким ми ще будемо сталкуватись, вирішувати разом. Бо сьогодні не в усіх об'єднаних територіальних громадах створені ці відділи або сектори. Лише в 6 з об'єднаних територіальних громад. Тому для того, щоб отримати ту чи іншу підтримку, люди можуть звернутися і до цих відділів об'єднаних територіальних громад з питань соціального захисту, соціального обслуговування, сім'ї, які будуть вирішувати їх питання. Крім того, у нас в системі соціального захисту населення області функціонують на сьогодні 23 територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Територіальні центри функціонують відповідно до типового положення про територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг, які закріплені постановою
Кабінету міністрів України від 29 грудня 2009 року і називається «Деякі питання діяльності територіальних центрів». Але під час роботи виникали деякі питання, і тому багато було внесено змін деякими постановами. Але за основу ми беремо у наданні послуг територіальними центрами саме цю постанову. Крім того, відповідно до цієї постанови зазначено, що в територіальних центрах можуть утворюватись відділення. Відділення, які відділення? Для того, які відділення – це ті послуги, які людина потребує. Тому щороку, відповідно до наказу Міністерства соціальної політики номер 28, органи соціального захисту, структурні підрозділи, управління здійснюють запити до надавачів соціальних послуг, які функціонують в районі. Це і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, бо вони надають послуги саме сім'ям. Крім того, до спостережних комісій, які працюють на території району, до об'єднаних територіальних громад сьогодні. Це можуть бути деякі громадські організації, фонди, які також надають послуги окремим категоріям населення, для того, щоб виявити, скільки ж таких людей, які потребують тієї чи іншої підтримки чи допомоги, і саме які види допомог вони потребують, для того, щоб аналізувати в подальшому і переглянути тот соціальний досвід, який накопичено. Важливо деякі відділення відкрити, важливо деякі відділення закрити, бо вони можуть вже і не користуватись таким попитом, як було раніше. Якщо говорити про досвід європейський, то європейці, вони кажуть, що ви повинні радіти, якщо люди не потребують же цього, тобто ви досягли цієї мети. На жаль, у нас залишаються необхідними ті відділення, які сьогодні функціонують, і ми в умовах децентралізації, і сьогодні йдемо також і в інтеграцію в європейське суспільство і створюємо інші відділення. Якщо говорити про ті відділення, які сьогодні надають соціальні послуги, це 29 відділень соціальної допомоги вдома. Вони сьогодні з початку року, в цьому півріччі, обслужили, надали послуги вдома 6 тисячам, майже більше 6 тисяч одиноким, одиноко проживаючим громадянам. Крім того, є відділення денного перебування. Тобто в минулому році шляхом слияння двох відділень – це соціально-побутової адаптації і соціально-медичних послуг – створились ці відділення денного перебування. Тобто людина може прийти і в день в них побувати, отримати необхідні медичні поради, отримати соціально-педагогічну послугу університету третього віку, яка користується дуже цим попитом, бо люди навчаються, люди, які пенсіонери вийшли на пенсію, вони реалізують своє право на навчання, яке не могли реалізувати протягом всього життя. Тобто вони навчаються таким необхідним для себе заходам чи попитам, як, наприклад, користування комп'ютером, комп'ютерної грамоті. Можливо, це і співи, можливо, це і краєвиди, це мистецькі. Вони виїжджають з екскурсіями до закладів інших, які їх турбують. Тобто вивчають природу рідного краю. І все це користується попитом у наших пенсіонерів, які відвідують це відділення і користуються послугою університету третього віку. Так. Значить, з початку року цією послугою скористалося 24 тисячі осіб. Багато. Да. Крім того, як і раніше, і зараз є люди, які потребують підтримки матеріальної та натуральної допомоги. І тому при територіальних центрах існують 27 відділень адресної, грошової та натуральної допомоги.
Значить, я хочу зараз сразу же сказати, що кошти на функціонування цього відділення не виділяються, тому працівники цього відділення займаються фандрейзингом, тобто збором коштів і продуктів чи інших видів натуральної допомоги для того, щоб надати підтримку тим громадянам, які сьогодні мають дохід менше, ніж полтора прожиткового мінімуму для сім'ї. І для того, щоб якщо людина звернеться, чи ми бачимо чи під час проведення цих подворних обходів, що людина потребує, надання їй продовольчого набору. В деяких у нас районах ще збереглись продовольчі фонди. Тобто це людині кожного місяця із за рахунок продовольчого фонду району видається такий продуктовий набір у складі 5 компонентів. Це і крупи, це підсолнечна олія, так, олія, це цукор. Тобто те, що ще сьогодні можуть сільські ради дати за рахунок тих фермерів, господарств, які сьогодні існують. Ці списки потребуючих затверджуються головами сільських рад, бо вони розуміють разом з фахівцями соціальної роботи, соціальними працівниками, хто на території потребує такої підтримки. І цей набор видається щомісяця. Він називається щомісячний продовольчий набор. Але більше таких наборів за разовими зверненнями. Тобто прийшла людина, якщо немає грошей, а гроші в основному виділяються це з районного бюджету на виконання місцевих програм соціального захисту населення, таких як турбота, в основному це, яка спрямована на підтримку людей похилого віку, інвалідів, і також є програма «Безбар'єрна Миколаївщина». І виділяються, відповідно до цих програм обласних, виділяються кошти і на місцеві програми. Є програми районні, є місцеві програми. І зараз в об'єднаних територіальних громадах ми говоримо про те, що такі програми повинні бути сформовані і на території об'єднаних територіальних громад. Якщо говорити більше про ці громади, то люди повинні розуміти, що на об'єднані територіальні громади виділяються кошти, іде окрема субвенція на її фінансування. І тому отримання матеріальної грошової допомоги відбувається вже не головою райдержадміністрації, а ця допомога може бути отримана від голови об'єднаної територіальної громади сільської ради. Крім того, в наших територіальних центрах є такі інші відділення. Інші відділення – це, наприклад, ще у нас є 6 відділень соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Це такі, як на міністерство казало, це міні-такі дитячі садочки, але ми не можемо наших батьків, які мають дітей з інвалідністю, дітей з ДЦП, залишити їх на самоті. Дуже добре, що у нас в нашій Миколаївській області функціонує державний комплекс соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Він користується дуже таким великим попитом. І тому батьки можуть влаштувати цих дітей для отримання реабілітаційних послуг, соціальних, медичних до цього центру реабілітації, який створено і знаходиться на 3-й Слобідській і також на Фалеївській вулиці. Але в нас ще і створено 6 центрів реабілітації дітей-інвалідів, які також вирішують ці питання дітей це з інвалідністю. Так. І при територіальних центрах створено 6 відділень. Ми радіємо, що мамочка може привезти свою дитину, з нею займається педагог, який виконує індивідуальну програму реабілітацію, те, що визначено для цієї дитини. Він навчає батьків, як поводиться з цією дитиною, що необхідно виконувати для того, щоб підтримати її стан здоров'я, аби не погіршився. І тим часом, коли дитина знаходиться в центрі або у відділенні, батьки можуть працювати і заробляти гроші. І, крім того, є дуже добре, що в минулому році наприкінці у нас у місті Первомайську при територіальному центрі було створено відділення стаціонарного паліативного догляду. Тобто заклад охорони здоров'я міста Первомайська передав нам територіальному центру приміщення для того, щоб ми могли впроваджувати таку послугу. І ось така система у нас створена.
І крім того, ще у нас є в області 10 будинків-інтернатів. Про них ми, так, трішечки так. Ми працюємо в прямому ефірі, тому можете поставити свої запитання за телефоном 47-63-37. Отже, якщо людина одинока і потребує стороннього догляду, з чого їй треба почати, до кого звернутися і які послуги вона отримає саме вдома? Якщо говорити, це надомне обслуговування, воно здавна існує. Якщо людина одинока, а одинока – це людина, яка, ну, так сталося, що наприкінці свого життя в неї не сталося нікого, або і не було родини. Тобто немає дітей, які відповідно до чинного законодавства повинні забезпечити їй догляд. Це людина одинока. І якщо одинока проживаюча, то це людина, яка має дітей, або є діти працездатного віку. От. І вона проживає, якщо діти не працездатного віку, то вона теж вважається одинокою. Якщо діти працездатного віку, то вона не є одинокою. В питанні надання цієї послуги вирішується на платній основі та на безоплатній основі. Якщо одинокі, то вони отримують послугу безкоштовно. Якщо є діти, то на платній основі розглядається питання. Значить, для того, щоб отримати послугу, не всі люди, які знаходяться на вулиці, можуть отримувати цю послугу. Да? Цю послугу отримують саме соціальний статус – це одинока проживаюча людина, можуть бути це інваліди, які за висновком лікарів потребують стороннього догляду. Тоді вони звертаються з заявою до управління соціального захисту населення, які в свою чергу робить запити до органів охорони здоров'я, до лікувального закладу про потребу людини в сторонній допомозі. Проводиться її обстеження. Якщо це інвалід, то індивідуальна програма реабілітації є у нього. Вважається, значить, справка про склад сім'ї, довідка про склад сім'ї, чи є людина одинокою, чи в неї є родичі. І тоді, якщо це основні такі показники, вона подає заяву до управління соціального захисту, бо це структурний підрозділ соціального захисту райдержадміністрації на місцевому рівні, а відповідно до закону про соціальні послуги, тобто він приймає рішення про надання соціальних послуг. Потім ця заява розглядається і передається територіальному центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг, який був створений на території відповідно до рішення райдержадміністрації чи районної ради. І вже територіальний центр розглядає ці документи, видає наказ і обслуговує цю людину. Людина обслуговується, спочатку визначають її індивідуальні потреби, складається індивідуальний план надання послуг, з людиною укладається договір про надання послуг, приходить до неї соціальний робітник, і разом з ним визначається, в який час, в який день він буде приходити і надавати послуги. Встановлюється група рухової активності 3, 4, 5, і відповідно до цієї групи рухової активності визначається, скільки раз на тиждень буде ходити соціальний робітник. Третя група – 2 рази, четверта група – 3 рази, і п'ята група, тобто це майже люди, які не виходять з дому, прикуті майже до ліжка, то це 5 разів на тиждень. І обслуговують цю людину. Ми контролюємо і територіальний центр, і управління соціального захисту, і ми, департамент, виїжджаємо з питань перевірки якості надання послуг. І таким чином людина отримує. Ведеться тетрадочка, зошит виконаних робіт. Після кожного відвідування людина розписується, тоді ми можемо перевіряти, чи всі вона виконує, чи ні. Є державний стандарт надання послуги вдома, і тому ми перевіряємо, чи в повному обсягу він надається, чи дійсно приходить, і достатньо, чи недостатньо цього. Якщо ж все-таки цього обслуговування недостатньо, а потребує людина цілодобової піклування, що далі робиться? Якщо ми бачимо, що людині цього замало, він хоче, щоб більше приходить. У нас телефонний дзвіночок в студії, бачаюсь. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, от ніхто не хоче думати о цих дітях, які закінчили до 18 років реабілітаційні центри,
и они просто за бортом. Дети физически здоровы, без Дауна. Бондаренко обещал, что после 18 что-то думают там открывать, но эта думка будет что, до пенсии? Ну, я хочу сказати, що є порядок отримання реабілітаційних послуг, є положення про ці реабілітаційні заклади. Якщо людина потребує надання реабілітаційних закладів, є певні установи, які в подальшому вирішують питання соціального захисту інвалідів. От. Є індивідуальна програма реабілітації. Тобто людині пропонується все те, що вона може отримати відповідно індивідуальної програми реабілітації, зокрема і реабілітаційні послуги, які вона отримувала, і забезпечення іншими засобами реабілітації, направлення до лікувальних років, установ, да. Після 18 років. Так, отже, ми продовжуємо, якщо все-таки вдома обслуговування недостатньо. Якщо недостатньо вдома, то тоді ми пропонуємо людині влаштування до стаціонарного відділення, яке є при територіальному центрі, або до будинку-інтернату. Якщо, наприклад, стаціонарне відділення, якщо людина проживає на території району, наприклад, в Кривоозерському, чи Новоодеському, чи в інших районах, у нас стаціонарних відділень немає при терцентрах міста Очакова, міста Вознесенська і міста Первомайська, а в інших вони є. Тоді, значить, людина... У нас знову телефонний дзвінок. Будь ласка. Алло, добрий день. Здравствуйте. Будьте любезны, а у меня вопрос какого характера? А может, допустим, представитель благотворительного фонда ухаживать за абсолютно одинокими стариками, там, за бабушкой или дедушкой? Или же просто вот, ну, например, я посторонний человек, я могу, допустим, прийти в социальную службу, получить какой-то адрес, подписать договора определенного, так сказать, значения для того, чтобы ухаживать, ну, например, там за Иванов Иван Иванович. Добре. Спасибо. Добре. Дякую. Спасибо за вопрос. Я вам хочу сразу сказать, что действительно, если мы, допустим, не можем, особенно если это в сельской местности, предоставить ей услуги помощи, оказания помощи дома, на дому, то мы предлагаем такому человеку, значит, это надание послуг физичной особой, відповідно до постанови номер 558. И здесь очень важно, чтобы человек согласен был, что его такой человек, как вы предлагаете помощь, обслуживал, вот, и он написал заявление о том, что он хочет получать услуги от такого, такой особы лица. А вы тогда пишете заявление, что вы хотите оказывать. Ваше состояние здоровья, нужна довідка о том, что стан здоровья позволяет оказывать услуги, и о том, что человек не занимается предпринимательской деятельностью и не имеет доходы. Для этого необходимо обратиться в управление социальной защиты или территориальный центр, подойдите. То есть вам с удовольствием вам как бы подскажут, и вы можете заниматься этим. 558-я постанова, будь ласка. Отже, значить, да, якщо да, недостатньо, то ми пропонуємо будинок-інтернат чи стаціонарне відділення. Стаціонарне відділення – це удобно, бо людина проживає на цієї місцевості. Будинок-інтернат – це державне фінансування. Він фінансується, у нас 10 будинків інтернатів, вони фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. Тому ми кожного разу подаємо до фінуправління запит, бюджетний запит, скільки необхідно на фінансування, на створення належних умов проживання в будинках-інтернатах. Я хочу сказати, що дійсно дуже багато людей, які потребують влаштування. Кожного дня до нас поступають справи від управлінь соціального захисту населення, від департаменту соціального захисту населення. Причому на території міста Миколаєва ще діє притулок для громадян похилого віку та інвалідів. Але справи до нас поступають, бо департамент розглядає ті подання, які документи цієї чи іншої особи для того, щоб видати путівку на проживання в будинку-інтернаті. І тоді вже людина отримує путівку і на основі тих документів, які формуються для вирішення питання її влаштування.
Отже, у нас не так багато часу залишилося. І всього пару хвилин. От чи в кожному районі функціонують такі відділення? Дуже коротко. Відділення функціонують в кожному, крім Южноукраїнську, значить, у містах Вознесенську і Очакові. Хочу сказати, що в стаціонарах, будинках, інтернатах створені належні умови перебування. Є у нас Степівський для хлопчиків, в якому також створюються умови для проживання. Зараз ведеться відповідна робота щодо реформування, оптимізації будинків-інтернатів. Є нові положення про будинки-інтернаті. Передбачається створення таких відділень, як в дитячому, це молодіжного відділення, денного догляду, підтриманого проживання. В будинках зрослих це соціальна реабілітація, інтенсивного догляду, паліативного догляду. Тобто велика робота ще предстоїть нам. Але є деякі питання, то тоді ми звертаємося також для поліпшення матеріально-технічного базу. У нас є і, значить, підсобні господарства, які дозволяють підтримати будинки-інтернати фінансово і здешевлюють харчування підопічних відповідно до норм. Крім того, залучаються і спонсори, які сьогодні дуже нам необхідні. Тому є наглядові ради, які здійснюють контроль за діяльністю будинків-інтернатів. Тобто робота проводиться. Дякую, Олена Борисівна, за цікаву і змістовну роботу. Отже, сьогодні ми поговорили про організацію надання послуг в стаціонарних та інтернатних установах Миколаївської області. На все вам добре.